Так, друзі, доброго ранку. Вас вітає Вас М'яс ТВ. Сьогодні ми готуємо печінку телячу в свинячій сітці. Називається, що це страва печінка в мережеві, так мої знайомі колись назвали. Що треба? Треба мати телячу печінку, мати таку жирову свинячу сітку. Ну, попередньо, зрозуміло, помити, бачите? Це отака сітка. Зараз ми все покроково розкажемо, що як робити. Отака сітка. Далі печінка і приправи. Суміш перців, базилік тут є і багато інших перців. Ми зараз замаринуємо печінку. І по обіді можемо її вже спокійно смажити, покажемо, як це робити. Отож, в першу чергу, ну, печінку ми вже помили. Нам треба зняти ось цю плівку, яка є на печінці. Ось таким чином. Ми її знімаємо. Отак. Оцю плівку ми знімаємо. Ось такий вона має тепер вигляд. Тепер печіночку будемо різати кубиками. Так. Ось такими порційними кусочками, як на шашлик. Сітку отаку. І тепер будемо на такі кусочки заготовляти, щоб кожен кусок печінки завернути от такий кусочок. Бачите, от у нас є такий буде кусочок, і ми будемо потім кожен кусок печінки, коли він примаринується, завертати ті кусочки сала. Кидаємо букові дрова, вони добрі для шашличка, дають добрий жар. Букові дрова привіз з Буковини. Друзі, починаємо печіночку смажити зараз на вогні. Значить, вона вже промаринувалася, обов'язковою умовою треба смажити на решітці, а не на шампурах. Бо тому що шампуром ми її проколимо і вся, весь сік буде витікати через оболонку вниз. І буде капати на жар. Тому ми обов'язково печінку готуємо на решітці. Беремо ось так. О, кладемо сюди, отак на руку. Беремо кусок печінки, отак ложимо. І як голубці завертаємо. Раз, раз, раз сюди і на решіточку. Опа, є. Беремо наступну. До речі, тепер вам розкажу про користь печінки, наприклад, для жінок. Чим корисна печінка для жінок? Ну, само собою, що вона піднімає гемоглобін. Це є, ну, одною із важливих її таких функцій корисних. Ще, до речі, для жінок корисна печінка, знаєте, чим? Тим, що вона містить багато вітаміну А і Е, який корисний для волосся і нігтів. Тому жінки також споживають печінку, а для вагітних жінок вона теж дуже корисна печінка, бо тому що вона допомагає краще кровообігу, вона піднімає гемоглобін. І вже потім, коли ви народили, печінка має таку властивість, як пом'якшувати гіркоту молока, годуючи мамам. Тому теж печінка в тому числі і таку має корисну властивість. Так, як печінка. Отак завертаємо. Завертаємо і сюди. Отак, сюди, сюди і сюди. Є. А, до речі, печінка теж сприяє підвищенню пам'яті і концентрації уваги. Тому печінку треба шахістам теж їсти. Так що, шановні шахісти, друзі, хто мене бачить, печіночку теж в свій раціон включайте. Ну, якщо є можливість поїхати на природу, це взагалі прекрасно, і таку зробити печіночку в мережеві, бачите? О, як класно вона виглядає. Дивіться сюди. Раз. Тепер завернули. І потім вона весь смак акумулюється всередині.
отут, і отака буде страва у нас. Так, ще трошки, і печіночку будемо ставити на мангал. Печіночка готова на решітці, і ми її подаємо на мангал. Смажимо недовго, одну сторону, потім другу, бо печінка молода і дуже скоро просмажується. Солили печінку вже десь за півгодини до того, як смажити. Бо якщо швидше посолиш, вона буде трошки твердоватою. Покай, доки ще молодий. Бей, гуляй. Майбутніх батьків і для тих, хто тепер має дітей. Теж знаєте, що печінку дуже корисно давати дітям. Вже з 6 місяців можна печінку молоти на блендері, варити можна на блендері і давати дітям в раціон. Малим, ну і само собою старшим і більшим. Вони не дуже люблять, але до того їх привчайте. Так, цей процес вже в нас доходить до завершення. Як я казав, довго ми її смажити не будемо і пильнуємо, щоб не було вогню, бо тому що сало дає поток і воно горить трошки. Отак трошки на димку, на жару. Ми її доводимо до логічного завершення. Отак, по хвилинці з одної сторони, по хвилинці з другої. Ось так вона досмажується, теляча печіночка на режеві. Друзі, от таке вийшло у нас, така печіночка в мережеві, отак вона має виглядати, з одного і з другого боку. І зараз буду робити злочин, ну буду дегустувати одним словом, і вам рекомендую таке спробувати, телячу печінку в мережеві. Смакота! Зараз я буду дегустувати, друзі. Ви мені пробачте за цей злочин, але я це зроблю. Так. Так, зніми. Так, друзі, печіночка в мережеві готова. Сьогодні перший випуск «Вас м'яс». Їх буде багато. Зараз ми пробуємо печіночку. Так. Друзі, зустрічайтеся частіше між собою. Їдьте на природу, готуйте здорову їжу, бо життя коротке. Треба насолодитися тими днями, які ми маємо. І бажаю вам всього доброго, файного. Будьте здорові і щасливі. Все, па-па, я доїдаю, коротше. Все, пока. Чи є помідорка?